Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. На початку коротко про головні теми випуску. До 10 листопада по Херсонському шосе перекрили рух автомобілів. Новоодеські медики протестувати до Києва не поїдуть. Чому? Дивіться далі. Миколаївська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України відсвяткувала своє 88-річчя. У Миколаєві у зв'язку з ремонтними роботами на теплотрасі сьогодні тимчасово перекрили рух автомобілів на Херсонському шосе. У чому причина, дізнавались наші журналісти. Дефекти на теплотрасі виявили під час перевірки готовності системи до початку опалювального сезону. Тиск у звичайному водогоні є 3 кілограми. Під час підготовки ми даємо 6 кілограм і виявляємо дефекти, які відбуваються. Тобто, де є протікання, де є проблеми, ми їх виявляємо і ремонтуємо. Усуваємо дефекти. Це дуже сподіваємося, що останній дефект. Ми вже виявили місце пошкодження і, скоріш за все, будемо проводити заміну там трубопроводу, тому це займе певних, може, 2, може, 3, а може і 4 дні. Ремонтні роботи відбуваються на ділянці Херсонського шосе між вулицями Будівельників та Троїцькою. Ми вскрили частину дорожнього покриття та виконали частково котлован. Тут в нас є кілька дефектів на зворотньому трубопроводі та один величезний дефект на подавальному трубопроводі. Стан труби дуже незадовільний. Будемо міняти, скоріш за все, біля 12-15 метрів як подавального, так і зворотнього трубопроводу. Рух авто цією ділянкою Херсонського шосе орієнтовно зупинили до 10 листопада. За словами генерального директора приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Юрія Кішка, не виключають, що роботи можуть завершити раніше. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Новоодеські медики не поїдуть до Києва на засідання Кабінету міністрів України 31 жовтня. Про це повідомив лікар Новоодеської центральної лікарні Валентин Коструба. Збиралися їхати завтра до Києва, але вирішили написати електронного листа та телеграмою. І нам повідомили вже з Києва, що вони вже отримали наше письмо. І завтра наше питання буде розглядати на Кабінеті міністрів для призначення, скорішого, нам нового глава адміністрації. Для того, щоб ми могли получити свої гроші, щоб вони підписали документи. Нагадаємо, 27 жовтня співробітники Новоодеської центральної лікарні перекрили трасу Н-24 через те, що третій місяць через звільнення голови Новоодеської райдержадміністрації не отримують заробітну плату. Глава району має поставити підпис на фінансовому документі. Люди приходять на роботу без куска хліба. Нам стидно, що ми просимо своїх батьків-пенсіонерів на дорогу гроші. Це вже в нас крик душі. Ми сьогодні зміни, і всі покинули роботу, ті, що залишились на роботі, а всі поприходили з дому. Ці люди на робочих місцях, ніхто не покинув. Поліція Миколаївської області звертається до містян з попередженням про можливі перебої у роботі спецлінії 102. У зв'язку з цим, для своєчасного реагування на заяви та повідомлення, які надходять за спецномером 102, пропонують громадянам звертатися безпосередньо до чергових частин та відділень головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Номери можна знайти на сайті поліції або використовувати мобільний додаток для миттєвого виклику поліції «MyPol». І до інших подій миколаївські рятувальники провели лекцію для студентів-медиків Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Я вас не знаю, умоляю, заклинаю, прошу, не куріть вдома. Це взагалі кошмар. Допустимо, у мене є сусіди з балкона, я бачу, що курять, значить у нас починається вже якась лайка. Студентам розповідали про роботу рятувальника, основні причини виникнення пожеж та їх ліквідацію. Увагу приділили і екстреним засобам гасіння вогню. Огнетушителі зараз производять тільки 2 видів. Це углекислотні і це порошкові. По названню, понятно, порошковий тушить порошковому, углекислотний тушить углекислотою. Запам'ятайте, огнетушителі зараз проводяться рукою, реально одною рукою. Його треба переворачувати, ударяти, стукати. З одного боку буде отака от. Якщо ви її прокрутите, зірвете, далі починається фільм «Рембо», «Третя кровщика», вириваємо чеку і тушимо. Також студенти під контролем рятувальників здійснили навчальний виклик за номером швидкого реагування 101.
Пожарчина имени Петра Могила, 4 корпус, аудитория 4209. 4-й какой этаж? 2-й этаж. 2-й этаж. Что именно горит? Горит аудитория, парты и стулья. Ваша фамилия, пожалуйста? Меша. 4-й корпус, аудитория номер 409, 2-й этаж, я вас правильно поняла? Аудитория 209, 4-й корпус. 209, поехали, вам. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Своє 88-річчя сьогодні святкує Миколаївська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». 102 учні організації з 8 видів спорту посвячено у «Динамівці». Гребля на байдарках і каное, вольна боротьба. Веслування на байдарках і каное, вільна боротьба, самбо, дзюдо, академічне веслування, карате, фехтування. Ельвіра Пономаренко 4 місяці займається стрільбою. Говорить, що в майбутньому хоче працювати в поліції, тому обрала цей вид спорту. Ну, это вообще самый сложный вид спорта. Ну, це взагалі найскладніший вид спорту, тому що там треба старанно тренуватися і не знижувати планку. Ні в якому разі пістолет не можна ні в кого направляти. Стріляти тільки в мішень. Тримати поруч з собою заради безпеки. Ради безпеки. Максим Бас 4 роки займається дзюдо. Говорить, почав займатися дзюдо для самооборони. Їздив усією Україною. У мене більше 20 медалей вже. Я зайняв в Очакові 2 місце на чемпіонаті України понібою. На заході був присутній колишній вихованець фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» Антон Холязников. Згадує, як починалася його спортивна кар'єра. Сам когда-то участвував в такому мероприятии. Сам колись брав участь в такому заході. Досі є значок. Отримував карточку та значок. Динамовець з перших днів тренувань. І до цього часу є членом організації «Динамо». Нинішнє время являє членом общества «Динамо». За 88 років існування із Миколаївської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» випустилися 26 заслужених майстрів спорту, 30 майстрів спорту міжнародного класу, більше 200 майстрів спорту та 15 учасників та призерів Олімпійських ігор. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» буде присвячений програмам з вирішення проблеми безпритульних тварин у Миколаєві. Які основні аспекти кожної з програм, хто обиратиме переможців та чи зможуть містяни вплинути на цей вибір? Ведуча «Тема дня» Анна Тарашевська говоритиме про це з депутатом Миколаївської міської ради, головою постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста Олексієм Глєпішевим. Початок прямого ефіру о 19:20. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.